Це «Апостроф ТВ». Мене звати Юрій Кулініч. І вітаємо в цій студії нашого гостя, політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, доброго вам дня, наші вітання. Вітаю вас. Так, ну що, Богдан йде, Єрмак прийшов, власне. Ну, а зміна очільник Офісу Президента, Андрій Богдан, вже звільнений указом президента, відповідно, призначений пан Єрмак. Що скажете? Ну, в принципі, це достатньо очікувана новина, хоча, думаю, що не менше місяця Зеленський коливався, і, можливо, і сам Богдан теж ще мав певні надії залишитися. От він майже місяць за різними офіційними, ну, скоріше неофіційними даними був відсутній в Офісі Президента. І внаслідок, скажімо так, протистояння з Єрмаком, ну, я думаю, що там і світа зіграли свою роль. Але оце протистояння, яке тривало, за деякими даними, з осені минулого року, десь жовтня приблизно, от воно загострилось в грудні і особливо в січні. І Богдан на декілька тижнів просто зник. А чим ви це пояснюєте, пане Володимире? Ну, мені цікаво, і той на вушко щось зробив, та? І це виступав з певними заявами, ну, які досить складно оцінити з огляду на, зокрема, і ситуацію ось на Сході. Я пам'ятаю, вибори восени проведемо всюди, та? І тут уже треба думати, як буде розвиватися ось ця українсько-російська історія, та? Ну, насправді я скажу, що до виборів у нас так всі таке збудження виникло з цього приводу, але насправді ця ідея, і я думаю, що це була установка ще минулого року, восени минулого року, самого Зеленського. Просто ми забули. У нас все швидко вплинна, одна тема, один скандал, так, змінює інший. Да. Але він ще тоді сказав, що він хоче, щоб вибори по всій країні відбулися от восени минулого року, одночасно, місцеві вибори. Він про це казав от якраз або перед Парижем, або після Парижу. От якраз от в контексті цих зустрічей. Але от те, що стосується Богдана і Єрмака, ну, думаю, що головна проблема для Богдана була в тому, що він втратив монополію на Зеленського. Все ж таки, перші місяці президентства Володимира Зеленського Богдан, скажімо так, контролював і доступ до президента, і був найбільш наближеною людиною до президента. Всі ми пам'ятаємо ці фото, коли він там щось на вушко шепоче і тому подібне. І він супроводжував постійно президента. Близькість до президента, вона була дуже важлива. От один приклад ще наведу по іншій людині. Саме близькість до президента, зокрема і в поїздках, і я думаю, там в експертних спілкуваннях, стала трампліном для Олексія Гончарука. Тому що там було декілька кандидатур, але Зеленський обрав людину, яка була близька до нього, яку він добре сприймав. І тут ще один важливий момент. Як організатор і керівник Офісу Президента, Богдан не тільки контролював доступ до президента, мав найбільший вплив на президента, він ще забезпечив результат. От що важливо, це вже стосується більше Єрмака, Зеленський цінує людей, які забезпечують результат. І от якщо спочатку, влітку, перше місце президентства Зеленського, саме Андрій Богдан забезпечив результат, це і сам факт президентства, тому що, як подейкують, ну, правда, і сам Богдан, що він надихнув Зеленського на цю боротьбу за посаду президента і перший пророкував його перемогу на президентських виборах. Далі, він був ідеологом дочасних парламентських виборів і розпуску Верховної Ради, і швидка перемога спочатку в цьому протистоянні, а потім вже і на парламентських виборах дочасних, теж виявила стиль Богдана, переможний, результативний стиль. Але восени результат почав демонструвати Андрій Єрмак. Обмін в вересні з Росією, потім активні переговори із росіянами, із західними партнерами в нормандському форматі, вихід на парижську зустріч нормандського формату, далі другий обмін наприкінці року вже по ОРДЛО, активна робота по домовленості щодо транзиту російського газу. Оці ці результативні кейси дуже посилили вплив Єрмака. А це вже, на мій погляд, викликало ревнощі і протидію з боку Богдана. Ну, наведу один приклад, не дуже відомий. З кулуарних джерел в грудні, ще до Парижу, пішли чутки,
що можуть замінити пристайка. Зараз теж чутки є, але там в іншому контексті. Але тоді, про що йшлося? Що можуть поміняти пристайка на Богдана. Що, ну, вибачаюсь, пристайка на Єрмака. На Єрмака. Що Єрмак може стати, ну, він його вже називали таким неофіційним міністром закордонних справ, як головного переговорника. Тіньовий. Тіньовий, да. Але може стати офіційним. Думаю, що це була комбінація, яку вигадав саме Богдан для того, щоб віддалити Єрмака від Зеленського, але не вийшла. Я так розумію, Єрмак на це не погодився. Але от наприкінці року ми побачили, якраз от коли був другий обмін, напередодні Нового року, знов Єрмак поруч з президентом, і Зеленський першим назвав Єрмака як людину, яка, ну, сприяла цьому обміну. Ну а далі був відомий кейс, складна історія, коли зустрічали тіла загиблих в Ірані. І там був Єрмак, не було Богдана. От все це вже був пік протистояння. Врешті-решт, я думаю, що тут ще проблема в тому, що, ну, наскільки я чув, не останню роль зіграв і стиль, характер самого Богдана. Ну, про нього відомо, що він такий достатньо конфліктний, неполіткоректний, може когось послати з використанням нецензурної лексики, і таких прикладів багато, може там грубо поводитися. І подейкують, що у нього не склалися і навіть загострили стосунки з багатьма квартальцями. Причому спочатку, десь в червні, було помітно, ну, навіть сам Зеленський про це згадував, було протистояння, воно продовжилось і потім з Іваном Бакановим, керівником СБУ. Пам'ятаєте, там були чутки, що ледь бійка, не побилися, да, і повибивали, да, зуби. Ну, вони потім жартували з цього, ага, да. Але все рівно, я думаю, що, що називається, диму без огня не буває, да. От і тут от щось подібне було. Да. І кажуть, що і з іншими квартальцями не дуже склалися стосунки. Навіть була така чутка, що саме квартальці просили Зеленського про звільнення Богдана, але Зеленський тоді, я не знаю точно, це було наприкінці минулого року чи на початку цього, але нібито Зеленський був проти. Я думаю, що він хотів, от як і в випадку з Гончаруком. Тобто були люди, які йому пропонували, да, треба, скажімо, погодитись, хай іде. Але він, якщо людям довіряє, якщо він їх цінує, він їх просто так не відпускає, він хоче їх тримати між собою. Але здається, що все ж таки протиріччя між Богданом і Єрмаком, Богданом і квартальцями стали такими гострими, що вже утримати було неможливо. Президент обрав іншого. А що тоді зміниться, пане Володимире? Що, я думаю, що якісь кардинальних змін не відбудеться. От що треба розуміти? Все ж таки, специфічний стиль Богдана був помітний всім. А от яким є стиль Єрмака, нам важко сказати. Ми ще побачимо? Думаю, що так, да, ще треба побачити. Ми не знаємо, як він буде організовувати роботу Офісу Президента. Чи не відбудеться внаслідок цієї заміни певних перетурбацій в керівництві Офісу Президента. Таке часто буває, коли приходить новий керівник, в принципі, можуть поміняти і частину апарату, і керівництва апарату. Так часто буває. Так що, от, ну, яким він буде саме організатором роботи Офісу, а це не тільки організація самого Офісу, це вплив на Верховну Раду. Тому що, наприклад, той самий турборежим Верховної Ради, одним з його головних батьків був саме Андрій Богдан. Він ініціював оце швидкий розгляд, шалений темп, коли депутати просто не встигали читати законопроекти. Ну, зараз вже з цим, здається, якось сповільнили вони. Так. Ну, тому що вичерпали і кількість законопроєктів. Ну, і я так розумію, що і у фракції сказали, що досить, нам треба, да, більш спокійно працювати, більш ретельно. Але я чому про це згадую? Тому що темперамент Єрмака трохи інакший. От я от пару разів бачив. Менш експресивний, да, зважений. Він більш спокійний, да, зважений. Він не схильний до таких от реакцій, зокрема емоційних, там, неполіткоректних реакцій. Він такий виважений в стосунках з людьми. Але, кажуть, достатньо жорсткий. Хоча мені здається, що по темпераменту Богдан був ближче Зеленському з точки зору характеру, да, от, да, саме по темпераменту, з точки зору, знаєте, от швидкості роботи, схильність до бліцкригів. Спокійний Єрмак, ну, трошки інакший все ж таки, да. Я не знаю, він флегматик, не флегматик, важко сказати. Ну, подивимося, як він, да, власне, да, і на реакцію. Але на інше зверну увагу, от чому одна з головних причин,
чому він став керівником Офісу Президента. По-перше, знов-таки, як і Богдан, він демонстрував результат. Зеленський це дуже цінує. По-друге, він демонстрував абсолютно лояльність і готовність бути виконавцем всього, що скаже президент. Навіть в висловах Єрмака, якщо почитати уважно його інтерв'ю, публічні заяви, їх стало зараз більше, ну, помітно, знаєте, я б сказав, навіть такий певний культ Зеленського. Да. Угу. От президент, як, президент, у нього глава держави, да, да, не тільки, да, да, ну, колись там у нас жартували, це ще в жовтні було, що він сказав, що Зеленський один з видатних міжнародних діячів, хоча зарано було про це казати, але він відразу сказав, і причому я був просто свідком, як про це сказав, угу. Це, знаєте, там без іронії, без якогось там такого штучного пафосу. Тобто стьоба там не було якогось, да, абсолютно. Що це там якийсь... І, знаєте, і це не було, знаєте, як часто для проформи сказати, угу. От, да, от портрет було. Є, да, ми кланяємось портрету. Ні, тут все було так органічно, і він в одному інтерв'ю сказав класну фразу: якщо президент скаже, я виконую все. Да. Скаже, да, да, треба побудувати міст, я буду будувати міст. Там скаже, треба домовлятися там з Росією чи з Китаєм, буду домовлятися. Ну, тут точно своя людина опинилася, да, на цій, да, посаді, да, а, да, не, да, лише, да, генеральний прокурор. І от чому я про це згадую, тому що тут не просто 100% своя людина, от як в розмові з Трампом було у Зеленського. Тут те, що Зеленський цінує ефективних результативних виконавців. Тут нагадаю знов таки про Гончарука. Пам'ятаєте, як він сказав вже після того, як не відпустив Гончарука відставку, що Гончарук – машина. Да, він ще не виробив свій ресурс. Так, да, там є певна кількість тисяч кілометрів, які можна. Да, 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 да. А тоді запитання, пане Володимире, як на цьому тлі оцінювати шанси стабільності Кабінету міністрів, та, що не будуть якихось там змін чи кадрових ротацій? Ми вже маємо заяви про те, що треба економічний блок підсилювати, нам треба і віце-прем'єрів додавати, нам треба вже пана Резнікова розцінювати як потенційного очільника Міністерства з окупованих територій. І... Кабмін у нас – це окрема якась, та, острівець якоїсь стабільності? Чи Зеленський подивиться на Гончарука і скаже: ти знаєш, Олексію, не сталося, давай щось робити. Ну, таке може статися, але все ж таки я думаю, що у Гончарука тут трохи більше шансів, ніж у Богдана. В якому сенсі? От, да, є мінуси, слабкості, тому що на відміну від Богдана і Єрмака, Гончарук ще не продемонстрував вагомих результатів. Він продемонстрував, от як і Єрмак, що він надійний, абсолютно лояльний виконавець. Ну, ви ж пам'ятаєте, куди він пішов, та? Написав заяву і куди? Ну, до президента. Ну, слухайте, ну, тут все нормально. Та. Він, от за що, я думаю, його цінує якраз Зеленський. Отут він ближче до Єрмака, ніж до Богдана, от, якщо так порівнювати. Да. Ну, це важливо, тому що от, про Єрмака ми не знаємо. Ну, да, от всі писали, останнім часом говорили про протистояння Єрмака і Богдана, але, ну, от те, що у Богдана є конфліктність, було відомо. Про Єрмака ми нічого не знаємо, щоб він там з кимось конфліктував, mm-hmm. да, когось там ображав. Хоча кажуть, що людина достатньо жорстка така. Да, так от, Гончарук якраз демонструє, що він командна людина. До речі, про нього так сказав Шефер. Ще uh-huh. коли Гончарук працював заступником Богдана в Офісі Президента, і працював всього місяць. Да. Але вже тоді Сергій Шефер, перший помічник Зеленського, сказав: Олексій – командна людина. Командна. Ні, він не сказав, що він буде прем'єром, тоді ще про це не йшлося, але сказав – командна але людина. Але ж він зафіксував цей момент, да, так? Да. Сказав, тобто він, що саме так. Став командним гравцем, да, а це означає, що у нього нормальні стосунки, він виконує, що каже президент, немає конфліктів з іншими членами команди. І от цю командність Зеленський цінує. Тому я думаю, що у Гончарука є шанс працювати і далі. Ну, думаю, що як мінімум до кінця літа, ну, а з точки зору юридичних обставин вони важливі. Верховна Рада його не може відправити в відставку до, ну, вересня. Рік, так? До вересня. Це, да, програма, да, уряд і так, да, далі. Да, ну, да, якщо, да, в принципі, сам Гончарук захоче, він може написати. Безумовно, це єдиний сценарій, да, можливий. Да, ще одну обставину зазначу. От коли ми говоримо про кадрові зміни в уряді, навіть не про Гончарука, от ви про Олексія Резнікова згадали, Резнікова там про, можливо, інші якісь кадрові зміни. Зараз є ще одна проблема. Суто процедурна. По Кабміну. По змінам в Кабміні. Це, я б сказав, така процедурна пастка, в яку, я не знаю, ну,
скоріше випадкова, за відсутністю досвіду. Ну, поясні. Опинилися і Офіс президента, і Верховна Рада. У нас розпочався розгляд земельної реформи, законопроекту про ринок землі. Да. Стартував, але там 4 тисячі поправок. Розглянуло всього трохи більше 200. І за оцінками, самі депутати вже... Ну скільки, квітень, травень вийде? Ну вони кажуть, що да, ну, в найкращому випадку, якщо знов включать турборежим по розгляду поправок, якщо керівник профільного комітету не буде відповідати на кожне запитання, кожну поправку, а будуть просто голосувати, як на конвеєрі. І то тоді декілька тижнів знадобиться для того, щоб розглянути цей законопроект. А так, за підрахунками, да, можуть працювати до середини або до кінця квітня. І поки вони не закінчать розгляд цього законопроекту, жодне інше питання, зокрема кадрове, розглядати не можуть. Питання вирішене зимою, як ви гадаєте? Тобто там вже є такий загальний одобрямс, який точно протягне цю історію. Хто б там що не робив з мікрофонами, і з трибунами, і з президіями? У нас така країна і така система влади. Да, да. От Дмитро Разумков буквально вчора чи сьогодні сказав якраз про Богдана і про Єрмака, ну, він же про зміну керівника офісу президента, він сказав, що у нас можливо все. Це дійсно так. Поки що, якщо оцінювати за різними, скажімо так, інтересами, ресурсами, цілями, я б дав трохи більше шансів, десь так, 55 на 45 на користь ухвалення земельної реформи. Тому що це установка президента. І ми бачили, президент двічі зустрічався з фракцією перед першим читанням. Так, і казав і підтримати. Зараз. Я думаю, що коли дійде справа до голосування вже остаточного, він теж приїде і скаже, хлопці, дівчата, треба підтримати, от, ну, таке продемонструвати team spirit, командний дух. І це може вплинути на абсолютно більшість депутатів фракції. Крім того, є певний резерв голосів, це група «Довіра» і декілька позафракційних депутатів. Тобто навіть якщо не буде вистачати. Але є все рівно ризики. Тому що все ж таки питання дуже дратівливе, ми знаємо, непопулярне в громадській думці, є спротив достатньо серйозний. І хто знає, знаєте, якщо два місяці будуть розглядати, кон'юнктура трошки може помінятися. Так що це коли треба утримати мобілізацію, тоді потрібні швидкі голосування, а тут воно розтягнеться в часі. Тому скоріше все ж таки ухвалять, і установка є і з боку президента, і є дуже наполегливі побажання з боку наших міжнародних партнерів, а це також важливо, але все рівно ризики зберігаються. Це не гарантований ризик. А щодо міжнародних партнерів, ви знаєте, це співпраця з МВФ, знову ж таки, як то кажуть російською, ні шатка, ні валка, але якось наче тримаємо зв'язок. Принаймні зараз, принаймні на тепер. Да? Є там у нас земельне питання, є там газові тарифи. А я хотів би, знаєте, докупи звести ось питання Приватбанку, пане Володимире, анти, як то його назвати, Коломойський закон, і загалом присутність Ігоря Валерійовича як такого от в, давайте так, в політичній сфері, да? І «Слуги народу», і команди президента. Я вам скажу одну конспірологічну версію. Але це навіть не чутки, не інсайди, це лише припущення. Я просто нагадаю, у нас все швидко змінюється. Ну і все можливо. Плітка, да, і все мінливо, да, все можливо. Але вже ми трошки підзабули нещодавній скандал з обшуками на, не на каналі, а на одній продакшн-студії телеканалу 1+1. Обшуки у Дубінського, які були пов'язані з так званими плівками, хоча там насправді не плівки, да, записи Гончарука. Так от, я не виключаю, що один з чинників, не головний, але ситуативний, що все ж таки от певна близькість, хоча вона вже далеко не така, як була там рік тому, чи на початку минулого року, між Богданом і командою Коломойського, вона теж могла відіграти на останню роль. І от тут от чинник Коломойського, він міг зіграти проти Богдана. Це, знов таки, це не була вирішальна обставина, але я не включаю, що це також бралося до уваги. Я думаю, що, чому я про це згадав, от ситуація з плівками, записами Гончарука, ситуація з обшуками, охолодження в стосунках між Зеленським і командою Коломойського. Я думаю, що є навіть певне роздратування у президента з цього приводу, і безумовно все це впливає. Але якщо ми от говоримо вже про контекст стосунків з МВФ, то тут
трохи інша історія. Безумовно, Ігор Валерійович і через Дубінського, і через там інші інструменти хоче зірвати. І от розгляд земельної реформи, і там деякі інші питання. Тому що для нього, чим гірше в стосунках з МВФ, тим краще для нього. Ну, хтось взагалі пропонував дефолт, да. І так далі. Ну, тут навіть не в дефолті, тому що МВФ, в першу чергу, але певною мірою і Брюссель, вони вимагають все ж таки того, щоб ніяких змін з Приватбанком не відбулося. І от по МВФ в чому зараз парадокс ситуації? Є політична домовленість про нову програму. Про неї оголосили ще наприкінці минулого року. Домовилися і зустрічався і Зеленський, і прем'єр-міністр з керівником, виконавчим директором Міжнародного валютного фонду. Але для того, щоб юридично все було узгоджено, треба ухвалити земельну реформу. І треба ухвалити той самий закон, про який ви згадали. Да. Ну, про те, що одного разу націоналізоване, віддавати... Не можна повернути власникам, так. Да. Там є нюанси по змісту, теж певні суперечки, але все рівно, як мені от розповідали люди з, скажімо так, з інвестиційного сектору, з інвестиційних компаній, вони знайомі з думкою МВФ, і завжди тримають, що називається, зв'язок, там руку на пульсі. Вони кажуть, для МВФ важливо ухвалення самих законів. І от поки вони не будуть ухвалені, та сама пастка процедурна, буде пауза. А гроші від МВФ нам потрібні для фінансової стабільності, в принципі, вони не критичні. Але все рівно, враховуючи, що нам треба розплачуватись по зовнішніх боргах, і у нас пік виплат от, поки що продовжується, ця проблема залишається актуальною. І я думаю, що все ж таки, вибираючи між МВФ і Коломойським, враховуючи і охолодження стосунків з Коломойським, певні образи, недовіру і багато чого іншого, я думаю, що все ж таки Зеленський більше схиляється до МВФ. Угу. А, пане Володимире, а скажіть, будь ласка, от в якому нині режимі ми живемо? Давайте так, навіть не турборежимі, а як це охарактеризувати? Я знаєте, що Оскар нещодавно так давали, і громадська мережа «Опора», вона свій такий оприлюднила перелік певний. Знаєте, зокрема, там найкраща драма – це «Виборчий кодекс», та найкращий ремейк – це ось такий переформатування і перепризначення членів ЦВК, зокрема, найкращий еротичний фільм, це може бути скасування депутатської недоторканності, ну і так далі. Да, а якщо, от, якщо було б найкраще шоу? От від Володимира Фесенка, що він дав? Ні, ну я не експерт по шоу, але якщо от, робити такі порівняння, такі асоціації з шоу-бізнесом і з кіно, ну от те, що, чого ми починали, там Єрмак Богдан, я б сказав так, це наш блокбастер «Війни навколо престолу». Угу. Не «Війни престолів», а «Війни навколо престолу». Оце наш тобто блокбастер. Тобто крісло глави держави і навколо цього? Навколо нього боротьба. Ну, от це, знаєте, так можна згадати Візантійщину, там багато чого іншого, да, але так чи інакше. І, в принципі, одна з сюжетних ліній, хоча окрема, автономна, це безумовно і записи Гончарука, і все, що відбувалося з прем'єром. Я думаю, що це теж окремий сюжет цього блокбастеру. І щось мені підказує, на цьому не завершиться. Тобто, ви також гадаєте, що там набагато більше, аніж нам просто дають знати, чи що виходить? Ну, завжди, завжди. Що тримають от в кишені купу різних записів і за правильної нагоди? Справа не тільки в записах, а в тому, що завжди в будь-якій владі йде боротьба. Або конкурентна боротьба між різними політичними силами. Але чому зараз от саме навколо престолу? Тому що у нас зараз склалася фактично президентська система. Юридично, формально ми живемо в парламентсько-президентській системі, а де-факто президентська. Саме тому от, там, хтось дивувався, хтось обурювався, да, чому це Гончарук пішов заявою до Зеленського. А тому, що він головний в тій державі. У нас завжди, навіть раніше, все рівно реально головним начальником в країні вважали саме президента. А сьогодні президент контролює і парламент, не повністю, не абсолютно, але контролює. Повністю контролює уряд і впливає на більшість інституцій владних. І в цьому сенсі, я думаю, що він навіть певною мірою перевершив ситуацію, яка була у Януковича, і навіть у
Кучми свого часу, там була президентська парламентська система і була така достатньо сильна, потужна вертикаль. Так що Зеленський це такий собі, який більший узурпатор влади? Ні, чи як? Не, він узурпатор. Узурпатор, який захоплює владу незаконно, всупереч. А тут самі йдуть узгоджувати людей і питання. Так? Але він виявився більш сильним, більш потужним, ніж від нього очікували. Тут більше загроз чи якихось позитивів, пане Володимире? Але, от в чому я скажу, от реально він в руках своїх сконцентрував велику владу, але йому не вистачає досвіду і знань. І тому він змушений давати достатньо великий простір, велику свободу дій, та тому ж Гончаруку. Хоча і питає час від часу. І от коли ви запитували, чого що... долар по 23? Да, тому що да, йому кажуть, і він чує розмови простих людей, тут парадокси, да. Знаєте, слабка гривня погана. Зміцнюються, теж проблеми виникають, зокрема для бюджету. І президент правильно робить, що запитує про це прем'єр-міністра. Тут погано, що відразу немає готової відповіді у прем'єр-міністра. Йому теж треба порадитися. Ну, знаєте, мозговий штурм з людьми далі. Але тим не менш, от я ж кажу, все ж таки, у нього є багато слабкості. От я ж кажу, відсутність досвіду і достатніх знань, достатньої політичної компетенції – це одна слабкість президента при всій концентрації влади в його руках. Інша слабкість, яку ми бачимо зараз просто неозброєним оком, це кадрова політика. Те, що доводиться міняти, це не дуже помітно, але вже поміняли декілька губернаторів. А прийшло всього, прийшло всього півроку. У деяких навіть менше півроку після призначення. Зараз от те, що ми теж почали обговорювати, можуть поміняти деяких міністрів. Одного вже поміняли. Да, і це теж проблеми з кадровою політикою. Деякі рішення, знаєте, вони робляться, що називається, шляхом проб і помилок. От як з об'єднанням міністерств, зараз треба розв'язувати. Тепер думаємо, треба профіль залишати за кожним окремим відомством. Ну, я думаю, що функціонально поспішили дуже сильно з цим рішенням. І от, наприклад, по Міністерству ветеранів і тимчасово окупованих територій відразу казали, от, зокрема і я, що не треба цього робити. Вони нібито стосуються близького об'єкту, майже одного і того ж, але насправді там різні задачі і різний функціонал. Так що от ці речі, ці чинники і відсутність досвіду, достатньої компетенції, і проблеми з кадровою політикою, вони послаблюють Зеленського при всьому, при тому, що в руках у нього сконцентрована дуже велика влада. От така парадоксальна куди ситуація. Куди нас тоді ця історія заведе, пане Володимире? Бо, чому запитую, бо, скажімо так, там, в мене є там люди, які там віддавали свого часу голос і за Володимира Зеленського, і за «Слугу народу». За себе не буду говорити, але ми там спілкуємося. І навіть дехто з них при певних, як ви кажете, знаєте, таких проблемах, які присутні, вони все рівно кажуть, що має бути. Все ж таки ось він іще не витратив свій цей кредит довіри, і досі вони якось довіряють. Дехто каже, ні, вибачте, ми вже помилилися 100% і треба щось робити. Я виходжу з соціологічної статистики. Дані опитувань, недовіра, критичні оцінки наростають. Ця тенденція вже простежується. Ну, це і закономірно. От пік довіри завжди – це так званий медовий місяць. Угу. Перше – від 3 до 5-6 місяців максимум. Потім неминуче зниження різноманітних рейтингів, зокрема рейтингу довіри. І розчарування є, і просто охолодження емоційне. Але зараз ми бачимо таку показову ситуацію. Набагато більше розчаровуються у Верховній Раді, теж традиційно в уряді, і там рейтинги набагато нижче. Але у Зеленського повільне зниження. Все ж таки, оскільки навколо нього немає великих корупційних скандалів, от особистісних, де претензії були до нього, і взагалі небагато от саме особистісних претензій до нього. Іноді питання виникають, там щось не подобається, але за даними опитувань ми бачимо, от в січні там була там критика по Оману, по реакції на трагедію з нашим літаком в Ірані, там деякі інші обставини –
Але по опитуваннях ми бачимо, що ні, навіть звернення, от ж дискусія навколо новорічного звернення Зеленського. Ті, хто його до нього ставиться нормально, його підтримують, не бачать нічого поганого от, в тих проблемних моментах. Критики критикують, і є поляризація. От що це така специфічна тенденція? Поляризація. Ті, хто проти Зеленського був, вони стали ще більше проти нього. Таке, знаєте, гостре емоційне несприйняття. І це цікава тенденція, я б сказав, феномен антизе. От для них він людина дисонансу. Людина, яка, ну, скажімо так, волею долі опинилася на політичному олімпі, але вона просто абсолютно контрастує з їх уявленнями про владу, якою має бути влада. Справа навіть не в ідеологічних розбіжностях. Там хтось його вважає малоросом, або там прихованим батьком. Якісь проросійські погляди закидають. Хоча на, по реальних діях ми бачимо навпаки. Там збереження прозахідного зовнішньополітичного курсу і навіть заяви в Польщі, які роздратували росіян. До речі, у нас спокійно сприйняли, а росіян роздратували. Там щодо Другої світової війни, відповідальності за її початок, за Голокост і так далі. Але от все ж таки несприйняття Зеленському, я думаю, воно пов'язане саме з дисонансом. Він людина антиелітна, яка ну ніяк не асоціюється з уявленнями про те, якою має бути влада і керівник держави. І оцей дисонанс, він і створює дуже сильне, потужне емоційне неприйняття Зеленського. Так що от це, до речі, небезпечна тенденція і невідомо, чим це закінчиться. А от експеримент навіть не з Зеленським, а з тим, що до влади прийшли люди, не тільки ж Зеленський. У нас прем'єр-міністр, який ніколи не працював в системі виконавчої влади. Більше частину уряду те саме. Ну, деякі мають певний досвід, але не на великих посадах. Ну, де посадах. Ти залишився? Да. Ну, там всього двоє. Але влада оновилася так сильно, як вона не оновлювалася з 90-х років. І от цей експеримент, я вам скажу відверто, ми не знаємо, чим він закінчиться. В принципі, добре те, що ми рухаємось в тому самому напрямі, в якому почали рухатись в 2014 році. Добре те, що все ж таки відбулося оце оновлення, і прийшли люди достатньо щирі, які хочуть змін. Змін тих самих, які були започатковані в 2014 році. Наївні? Да, наївність, відсутність досвіду і традиційні спокуси. Слухайте, великі гроші, вони завжди є спокусливими. І якщо раніше це були, скоріше, корупційні спокуси, зараз новий тренд, намагання все легалізувати. Да, я не можу брати хабарі і не хочу брати. Але ж там надбавки, премії, 13-ті зарплати. Але от що погано, і міністри, і навіть деякі депутати, от особливо такі, як там про собаку сказав, яку треба продати. Слухайте, ці люди не розуміють, що у нас абсолютна більшість наших співгромадян, вони ну, живуть на рівні виживання. Якщо пенсії декілька тисяч гривень, зарплати трохи більше, але все рівно, середня зарплата там на рівні там, $350 плюс-мінус, і люди обурюються. Да, у нас декілька тисяч там пенсія або зарплатня, а у високопосадовців в десятки, а іноді в сотні раз більше. Безумовно, це викликає обурення, різку критику. І от ці молоді хлопці і дівчата не завжди це розуміють. Треба бути більш чутливими до своєї власної країни і до її людей. А вони це відчувають, пане Володимире? Не от завжди. Просто цікаво. Ви кажете, знаєте, я... Коли, деякі коли відчувають, але не всі. Про певну наївність, то, знаєте, ну, коли ти дивишся на людину, яка не, ну, не мала цього досвіду в державному управлінні, міністр будь-який, ну там, якщо не беремо там Аркарову і пана Авакова, грубо кажучи, то відповідно, ось якісь прагнення вони присутні. Є ідеї, є певний розум, да, є освіта, профіль, фах і так далі. Але часом складається враження, що от немає політичної позиції. І його якось так не вистачає, щоб захистити свою власну думку, стати та на чолі чогось, якогось процесу. Ось є бажання, але
ну, перепрошую, ну, не як малі діти, якихось ці аксакали наче мають виховувати. І ти розумієш, що, напевно, не вдасться. Я скажу так, от я порівнюю нинішню ситуацію, хоча дуже багато відмінностей, з тим, що було на початку 90-х років. Як і тоді, так і зараз прийшло до влади багато випадкових людей. Мій прогноз, багато людей, там, особливо «Слуги народу», тому що там, ну, велика фракція. Зелене листя з цього дерева буде частина, відпадати? Я думаю, що, навіть думаю, що не менше половини, можливо, і більше, залишиться в політиці. І деякі люди, до речі, із уряду теж отак от не пройдуть випробування. Тому що були і є випадкові люди. Це завжди. Але зараз, от, оскільки, знаєте, от цей був антиелітний рух, фактично, да, відкидання старих еліт, прийшли нові, да, але виявилося, що, ну, скільки поспіхом набирали. Там є люди розумні. І от я, до речі, багатьох нещодавно там в січні бачив в Давосі, до речі, та, про які багато було, да, теж дискусії. Да, люди, слухайте, там багато людей з гарною освітою, зокрема західною освітою, там вільне володіння англійською мовою, там, ну, відчувається гарні знання. От навіть та людина молода, яка бабуся дала таку дурну пораду, да, ну, тому що не знає, як ця бабуся живе, і що у неї песик не елітної породи. Да, людина-аспірант. Да, навчався в Київському національному університеті. Теж людина не дурна, нібито. Але ми живемо якось емпатії, тоді в різних реаліях. Правильно, правильно. Емпатії не вистачає. От я ж кажу, випадковість. От у цієї людини явно немає політичного, от, ну, те, що раніше називали чуйка. Тільки чуйка, знаєте, там, на кого треба ставити, угу, да, який тренд треба підхопити і так далі. А тут відчуття власної країни, її людей, пересічних українців. От цього не вистачає. А якщо цього не вистачає, значить ти програєш. Значить, ти тут випадково опинився. Тому селекція буде неминучою і дуже масштабною. Ну, і це нормальний процес. Будемо дивити. Спасибі. Володимир Фесенко, політолог, був нашим гостем. Дякую вам за цю розмову. Так, з вами був Юрій Кулініч. Залишайтеся за Постов ТВ, адже далі точно буде.